На Закарпатті команда волонтерів під керівництвом Максима Адаменка виготовляє перископи із пластикових сантехнічних труб та відправляє їх військовим на фронт. Собівартість одного перископа з монокуляром, що наближує зображення в 16 разів – 500 гривень. Це найдешевша пропозиція в Україні наразі. До того ж, для військових їх передають безкоштовно. Для того, щоб закуповувати комплектуючі для виробів, Адаменко заохочує свою аудиторію донатити на перископи. Виготовляють їх у Мукачеві за допомогою команди волонтерів, котрі за годину роботи можуть зібрати понад 50 оптичних приладів. Раніше робили більш дешеві варіанти, які комплектували звичайними дзеркалами. Згодом, коли спробували доєднати до нього збільшувальний окуляр, військові перестали замовляти дешевші варіанти з простими дзеркалами, тому тепер робимо тільки такі. Наразі з Максом працює понад 10 мукачівських волонтерів. Збираються раз або два на тиждень, у залежності від військового замовлення. Перископи не продають, тільки передають у підрозділи за попереднім замовленням. Я не відчуваю, що воно вкололося, але я бачу десь 82 кілограми. Хто там сотню або більше, а ще в амуніції, воно може розламати. Хоча, ну, друковано вже точно